Темпи захворюваності на коронавірус по Україні знижуються. Скоротилося число первинних хворих і в Сумах. Однак у світі набуває поширення новий штам ковіду – омікрон. І на цім тлі особливо важливим виглядає вакцинація, оскільки на фоні спаду захворюваності всі, хто ще не зробив щеплення, мають змогу це зробити в безпечних умовах, не наражаючись на інфекцію. На жаль, темпи вакцинації на сьогоднішній день як в місті Суми, так і в Україні в цілому падають. Протягом цих вихідних проведено лише 844 щеплення, в той час, як на минулому тижні було 1126. Повний курс щеплення пройшли вже більше 12,5 мільйонів українців. Із них 366 тисяч у Сумській області. Серед сумчан дві дози вакцини отримали 56% дорослого населення. За цими показниками Суми на 12-му місці в Україні, область – на 3-му. У стаціонарах міських лікарень сьогодні лікуються 222 дорослих. 80% цих пацієнтів щеплення від ковіду не мають. І серед хворих на кисневій підтримці невакцинованих 93%. Серед потребуючих інтенсивної терапії в реанімації 100% – це невакциновані особи. Всі хворі, які перебувають на ШВЛ та СІПАП – це невакциновані. В області зафіксували 4 випадки захворювання на ботулізм. Сироватку, яка була в наявності в інфекційній лікарні, уже використали. Зараз чекають, поки препарат по областях розподілить МОЗ. В цьому році вже був раніше один випадок ботулізму, і оцей останній, і тому дві дози, які були в обласному центрі, були використані. Зараз обласними фахівцями подана заявка до МОЗ на отримання ще цієї сиворотки. Ми постійно про це говоримо. Не можна вживати їжу консервовану або рибу, яка має ознаки псування. Це здуті кришки, це риба, придбана в місцях, які не визначені спеціально для цієї торгівлі. За інформацією Сумитеплоенерго і КППВ, теплоносій поданий усім споживачам, а тариф для містян залишається на рівні минулого року. Нараховано нашим споживачам за листопад згідно тарифів на рівні попереднього опалювального сезону, квітня місяця. Це 61% від загальної суми нарахувань. А також 12 мільйонів буде сплачувати за наших мешканців місцевий бюджет згідно меморандуму. Аби у наступному році опалювальний сезон таки розпочався за графіком, у міськраді створили комісію, яка займатиметься процедурою подачі теплоносія в Ковпаківському мікрорайоні Сум на 22-23 роки. Сьогодні розглядають 3 варіанти вирішення проблеми. Передача КППВ – власність. Те, що є домовленості, сьогодні у нас буде нарада на заводі, уже не у нас на території, а у їх на території з нашими фахівцями, в присутності генерального директора. Другий варіант – це побудова відповідної перемички. І третій варіант – це побудова, можливо, модульної станції. У Суми доставили ще 8 нових тролейбусів. Міський голова дав доручення профільному відділу розробити нові комунальні маршрути. Виникає питання, що чому деякі маршрути, наприклад, не є комунальними, що хтось під маршрутки працює. Рухаємося таким чином, ми збільшуємо кількість на деяких маршрутах, а можливо ми вводимо нові маршрути комунальні. Тут два напрямки є. Тобто треба подумати. Героїв Крут, Прокоф'єв, подивіться на ці, можливо, Курський мікрорайон. Подивіться уважно, щоб, в принципі, я не хочу претендувати на істину, що саме це повинно бути так, тому що це треба вивчити. Я не хочу сказати, що там треба всі зараз маршрути поставити на Прокоф'єва, щоб вони там один одного дублювали і в принципі, не виконували ефективно ту послугу, яка потрібна, можливо, десь в іншому мікрорайоні. Попрацюйте над цим питанням. Окрім цього, у лютому 2022 року у Сумах має відбутися транспортний конкурс. Чи буде змінено схему руху транспорту, у тому числі у зв'язку із розширенням меж громади, поки невідомо.
привести фасади будівель у центральній частині міста до належного стану. Із пропозицією розробити рекомендації щодо зовнішнього вигляду фасадів історичних будівель Сум, міський голова звернувся до управління архітектури. Всі намагаються, зрозуміло, що там, можливо, не мають просто бачення свого, вони роблять або там жовтого кольору, або білого кольору. Давайте зробимо таке бачення, і якщо, може, навіть потрібно, давайте пропозиції там частково допомогти фарбою, можливо. Бо хтось просто хоче там зекономити на фарбі, там зробив гарний фасад, відремонтував його, а не хоче пофарбувати гарною фарбою. Готуються листи щодо повідомлення, що прибули в належний стан фасади шляхом розроблення паспортів опорядження фасаду відповідно з погодженням до управління архітектури. Цю роботу планують провести до весни. Потім, у випадку невиконання вимог, будуть надсилати приписи щодо усунення порушень. За матеріалами Сумської міськради Тоня Борзеленко, АТВ.